Демобілізація після 18 місяців. Мирний пікет за право на демобілізацію відбувся у Запоріжжі. Перед будівлею обласної державної адміністрації 2 грудня зібралися дружини, сестри та матері військовослужбовців, які понад півтора роки боронять країну. Учасниця акції Ольга Магдалізова каже, прийшла підтримати захисників втретє. Мій чоловік майже 2 роки на війні, в пекельних умовах. Розумієте, за цей час 10 днів відпустки офіційних, 10, розумієте? Там вже болять просто, навіть не відпускають. Немає ні лікарняних, самі розумієте, немає ні вихідних, розумієте? І хлопцям потрібно, необхідно їх замінити. Від початку повномасштабного вторгнення боронить країну на Херсонському напрямку і чоловік Дарини Чопик. Жінка каже, разом з дитиною за ним дуже сумують. Дитина просто кожен вечір плаче, кожен ранок прокидається, щоб ви розуміли, і просить, щоб я вмикала фотографії тата або відео. Тобто це дійсно боляче. Боляче мені як дружині, а боляче за дитину. Чесно кажучи, військові зневірилися, вони не вірять. Тобто те, що ми зараз робимо, але ми думаємо про свої сім'ї, про своїх рідних, тому будемо все одно ходити і намагатися, щоб дослухалась до нас влада. На повернення з фронту батька та чоловіка, які воюють на Куп'янському напрямку, чекає Анастасія Ракова. Каже, за півтора роки вони були у відпустці тричі. Ще більше на повернення тата очікують 9-річний син та 4-річна донька. Коли вони бачаться, вона від нього не відлітає, а коли його нема, то це дуже часто сльози, прохання, щоб тато прийшов. Вони не залізні, вони не роботи, вони теж втомлюються, вони теж мають право на те, щоб набиратися сил, відновлюватися і потім з новими силами теж йти далі і боротися далі. Мирна акція за демобілізацію військових після 18 місяців служби – всеукраїнська. На пікет вийшли рідні військовослужбовців і в інших містах України, сказала Дарина Чопик.